вашій овації, нашому нареченому Ярославу, і овації прекрасній, чудовій, просто неймовірній Галюсці. Перший танець нашої молодої пари на помості Ярослав та Галина. Під ваші оплески, поїхали. Every day I wake up next to an angel, more beautiful than words could say. They said it wouldn't work, but what did they know? 'Cause years have passed and we're still here today. Танцювала Ярослав та Галинка. Ще раз ваші оплески, пані та панове. Свято кохання перед вашими очима і високі почуття, які сьогодні поєднали прекрасну молоду пару, одну чудову, гарну українську сім'ю.